Четвер, 20 травня, на годиноку 14. Новини стартують на Одеса Лайв. В студії для вас працює Вероніка Нікітіна. Вітаю. І у цьому випуску говоримо про таке. Володимир Зеленський пояснив причини звільнення трьох міністрів. За його словами, Владислав Криклій та його команда не змогли вирішити багато проблемних питань. Зокрема, йдеться про складнощі Укрзалізниці, морських портів та державного авіаперевізника. Також Зеленський зазначив, що незабаром Криклій отримає нову посаду та він залишається в команді. Критично оцінив президент роботу екс-міністра МОЗу Максима Степанова. Каже, на рішення вплинули і складні стосунки Степанова з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Боротьба з епохою зубожіння – найважча для президента. Про це сам заявив Володимир Зеленський під час прес-конференції. А єдиний спосіб побороти українську бідність – це сплачувати податки, зазначив лідер держави. І на цьому у мене поки що все. Побачимося у тій студії за годину. Ну а зараз, Катю Гришеву, вам слово. Вероніко, дякуємо тобі за яскравий випуск новини, за яскраву тебе, але ось придивляємось ми з Катериною і не бачимо на тобі вишиванки. Це так задумано, чи взагалі ти щось приховуєш від нас? Гришо, наші стилісти пішли не традиційними шляхами, а зробили ось такий орнамент на моїй сорочці. Круто. Так, тому сьогодні по-новому. Все, побачили, дуже, заспокоїлись. Дуже красива сорочка. До речі, я дуже полюбляю вишиванки. Маю в своєму гардеробі навіть не одну. І ношу не лише у свято на 20 травня, у день вишиванки, а й щодня, коли є настрій. Скористаюся твоїм прикладом, Катерино, але вже після ефіру, який триває в самому розпалі, відтак рушаємо далі.